Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Ганя Голубова і до подій, які стались на цей час. Пам'ять загиблих у Другій світовій війні вшанували у двох селах Доманівського району – Богданівці та Виноградному саді. Захід організували колектив та учні Богданівської школи разом з єврейськими громадами Миколаївщини, Одеси та Нью-Йорка. Братська могила в селі Богданівка – перша локація. За наше село загинуло більше 100 воїнів, але в цій могилі поховано 53 воїни 57-ї армії 3-го Українського фронту, які навесні визволили, були в рядах тих, хто визволяє наше село. Поряд з армійцями поховані місцеві партизани. Панахиду за загиблими відслужили в селі Виноградний сад. Це село стало плацдармом для форсування ріки Південний Буг. Тут у братській могилі поховано 228 воїнів. Через цей населений пункт проходила дорога, якою полонених євреїв гнали до Богданівки у місцевий концтабір. На місці розстрілу євреїв у балці біля села Богданівка відбувся мітинг. 77 минуло 7 літ. Та ми не маємо права це забути, бо ми майбутнє, дім наш, цілий світ, де житимуть щасливі, мирні люди. Мир должен знати о тих ужасах. Світ повинен знати про ті жахи, про ті трагедії, про те, що відбувалось на цій землі, коли знищували людей і спалили безвинних без суду і слідства. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні о 6 ранку миколаївець Сергій Ян розпочав марафон. Він планує бігом подолати 133 кілометри від Миколаєва до Одеси. Маршрут, який обрав Сергій Ян, однаковий з рейсовими автобусами. Таку дистанцію чоловік планує подолати вперше. Зупинятися Сергій планує лише для поповнення запасу води. За спиною – рюкзак з речами. Со мною води полтора літра, їда, це фініки, курага, батончики. Зі мною води півтора літри, їжа – це фініки, курага, батончики, печиво і в принципі все. Здебільшого це буде вода і небагато сухофруктів. Можливо, десь я бананів ще візьму. І хотів сказати ще, що на мені 4,5 кілограми ваги. Чоловік планує подолати дистанцію приблизно за 15 годин. Кінцева зупинка – Приморські сходи. Назад до Миколаєва вже транспортом. Я роблю такі забіги для того, щоб вдохновити людей, щоб молодь особливо. Я здійснюю такі забіги для того, щоб надихнути людей, щоб молодь особливо і доросле покоління, щоб вони займалися більш фізично і вели активний спосіб життя. Також я знаходжусь на рослинному харчуванні і якби прогоную це також. Харчуватися продуктами лише рослинного походження та займатися спортом Сергій Ян почав 2 роки тому. За цей час схуд на 30 кілограмів. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора ввечері на перехресті Богоявленського проспекту і вулиці Маячної сталася аварія. В результаті зіткнення автомобіля ВАЗ-2109 з мотоциклістом останній загинув на місці події. Вчора ввечері, 6 вересня, близько 21:45, на перетині проспекту Богоявленського та вулиці Маячній сталася дорожньо-транспортна пригода за участю автомобіля ВАЗ-2109 і мотоцикла «Сузуки». В результаті зіткнення автомобіль перекинувся на дах. Водій мотоциклу, 37-річний місцевий мешканець, загинув на місці події, а водій автомобілю, 30-річний місцевий мешканець, був доставлений до лікарні. За результатами дорожньо-транспортної пригоди порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху, що призвело до загибелі людей і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Водій не зник, він знаходиться зараз у відділку поліції. А він включався при затриманні? Ні, такої інформації немає. Водій ВАЗа в результаті ДТП отримав травми. Його госпіталізували до лікарні швидкої медичної допомоги. Вчора звернувся чоловік з ознаками травми після дорожньо-транспортної пригоди. За посиланням травма пройшла на проспекті Богоявленського. Травма була легка,
у вигляді забійної рани голови. Був обстежений в приймальному відділенні лікарні швидкої медичної допомоги. І після цього він був направлений на обробку рани, первично-хірургічну обробку рани в травматологічний пункт. Але туди не з'явився вчора. А сьогодні в супроводі слідчого відділу він пройшов первинну хірургічну обробку в умовах травматологічного пункту лікарні швидкої медичної допомоги. Мотоцикліст врізався у ВАЗ-2109, який повертав із зустрічної смуги руху на Маячну. За правилами, зобов'язаний був пропустити мотоцикл, який рухався в зустрічному напрямку прямо. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У спорткомплексі «Надія» стартував турнір «Легенди миколаївського баскетболу». Цьогоріч змагання присвячені пам'яті баскетболіста Михайла Литовки. У першому матчі меморіалу «Динамо Одеса» обіграв «Київбаскет» 79-75. У другому поєдинку зійшлись господарі МБК «Миколаїв» та «Южненський хімік». Стартовий свисток ще не пролунав. Болівальники чекають початок матчу. Матч розпочався. Після виграного вкидання миколаївці розіграли комбінацію, але перший кидок у матчі, який з-за дуги виконав Владислав Тонченко, вийшов неточним. Господарі видали стартовий ривок 4-0. Гравці «Хіміка» вперше вразили кошик Миколаєва через 2.55 після старту. У другій половині першої чверті гості вийшли вперед. На першу перерву команди пішли за рахунку 14-19. У другій чверті рахунок кілька разів змінювався на користь обох команд. Господарі розіграли комбінацію, яку завершив слемданком Антон Давидюк. Остання атака перед великою перервою – капітан Миколаєва Олексій Онуфрієв закинув двоочковий з сиреною. У другій половині зустрічі рахунок змінився на користь господарів. Третя чверть за корабелами 24-17. На заключному ігровому відрізку гості жодного разу не вийшли вперед. У останній етапі матчу центровий господарів Олексій Адедеран підібрав м'яч, після чого він до гравців «Хіміка» більше не повернувся. Тренер почав склад тасувати, швидких гравців ставити. Вони почали втікати. Свою тактику задав тренер. І щось вийшло. Почали невелике грати. А Дедеран заштовхував, забивав легкі м'ячі. Ось і зробили доробок. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Миколаєва 75-69. Не все виходить так, як хотілося. Не все виходить так, як хотілося, але це перша гра, і я даю таке потурання на те, що ще немає зіграності як такої. Але є старання, є бажання і є воля до перемоги. Це, напевно, найголовніше. Все інше прийде. Тому ми чекаємо покращення гри, чекаємо якості гри. Не все одразу виходить. Тяжка гра, звісно, була. Важка гра була, звичайно. Це перша гра. Якби і люди нові є, ми ще не зіграні, напрацьовували нові схеми, щось вийшло, щось ні. Це буде в будь-якому випадку, якби без помилок не будемо, не зможемо. Атакувальний захисник «Хіміка» Ілля Сидоров став найрезультативнішим гравцем матчу – 21 очко. Каже, у передсезонних матчах результат не на першому місці. Передсезонна гра, в принципі, не грається на результат. Треба було відчути гру, якісь свої взаємодії відпрацювати. Тому, в принципі, сильно не засмучуємось. Працюємо далі. Команда грала, ми знаємо, як вони будуть грати всі. Давно грають, досвідчена команда. Покарали нас за наші помилки. Ми програли, можна сказати так. Ми програли гру, десь не добігли. Програли боротьбу. Сьогодні команди зіграють наступні матчі турніру. «Хімік» проти «Київбаскета», Миколаєву протистоятиме «Динамо Одеса». Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск новин вже о 19:00, тож не пропустіть.